На Дніпропетровщині намагалися підірвати поліцейського. Жертвою злочину став керівник Першотравенського міського відділення поліції, підполковник Віталій Тарасчук. Відомо, що о 8 ранку п'ятниці офіцер сів у власний автомобіль «Міцубісі», який придбав у 16-му році. Вже за 30 секунд після того, як запрацював двигун, пролунав вибух задньої частини легковика. Сам правоохоронець не постраждав, але уламки, крім його іномарки, пошкодили ще кілька легковиків, припаркованих поруч. Кому головний поліцейський міста Першотравенська міг перейти дорогу? У відомстві замах на колегу коментують стримано. Дана подія зараз кваліфікована як стаття 348 Кримінального кодексу України, це замах на життя правоохоронця. За попереднім висновком вибухотехніків, які прибули на місце, попередньо стався вибух гранати РГД-5. Зараз триває досудове розслідування, розглядаємо всі можливі версії.